працювали, але там у нас що? Там у нас формула оптичної сили лінзу ми не розглянули, що таке фокусна відстань не розглянули. Тому зараз швиденько по цьому пройдемося. Так, я зараз ділюся екраном. Так, дивіться, оце ви бачите зараз мій екран, і оце точка, в яку збіжаться промені, пущені на лінзу паралельно, паралельно головній оптичної осі, паралельно між собою. Тобто паралельний пучок променів, якщо пустити на лінзу, то він збереться в деякій точці за лінзу, якщо це збиральна лінза, і це буде фокус лінзи, точка називатися. А оця відстань від О, тобто від точки О, фактично оця відстань, ось я її зараз чорним кольором покажу, оця відстань від точки О до точки фокуса, до точки F, це називається фокусна відстань і теж позначається буквою E. Фокусна відстань. Так, і чим сильніша лінза заломлює промені, тим фокусна відстань буде менша. Тобто, ну, фактично, коли лінза заломлює промені сильніше, то, відповідно, він заломиться ближче до лінзи, і фокусна відстань буде менше. І якщо лінза дуже сильно заломлює промені, тобто фокусна відстань досить мала, то кажуть, що у лінзи велика оптична сила. Оптична сила позначається буквою D, так? І вона обчислюється як одиниця, поділена на фокусну відстань, тільки взяту в метрах. Тобто фокусна сила фактично виміряється в одиницях, які дорівнюють 1 поділено на метр. Але для неї придумали свою одиницю, яку називали діоптрією. Пишеться скорочено DPTR. Це коли одна діоптрія – це одиниця поділена на метр. Тобто, якщо фокусна відстань лінзи дорівнює 1 метр, то і оптична сила дорівнює 1 діоптрія. Якщо фокусна відстань лінзи дорівнює 10 сантиметрів, тобто 0,1 метра, то яка буде оптична сила, скажіть мені? 1 ділим на 1 десяту. 1 ділим на 1 десяту. Так. 10. Щось бачу, Віталій щось сказав, але я не почув. 10 казав. 10 сказав. Ага. У мене звук щось слабенький. 10 діоптрій. Тобто, чим сильніша оптична лінза заломлює промені, чим менша фокусна відстань, тоді відповідна оптична сила буде більша. Так. А що ж із розсіювальними лінзами? А в розсіювальних лінзах там промені ж не збираються, а навпаки, якби розсіюються, тобто розбігаються. Тобто, якщо це в нас головна оптична вісь розсіювальної лінзи, намалюємо цю розсіювальну лінзу умовно ось отак. Да, не дуже гарно вийшло. Тобто, це оптичний центр лінзи, точка О. Тепер, якщо я пущу сюди промені пущу, то вони поводитимуть себе отак. Але якщо я нарисую продовження цих променів, продовження я пунктиром буду рисувати, так, ось продовження, то їх продовження зберуться ось отут на головній оптичній осі. Ага, трошки я цей промінь не гарно нарисував, зараз я поправлю. Так, і оця точка теж називається фокусом. Єдине, що ми говоримо, що це уявний фокус, бо у цій точці не збираються не промені, а збирається продовження променів, тому і фокус ми назвемо як уявний фокус, але теж він позначається буквою F. Фокусна відстань буде, от єдине, що тільки фокусна відстань для таких розсіювальних лінз, кажуть, що вона менша від нуля. Менше від нуля. Тобто вона теж міряється в метрах, але ставиться спереду знак мінус. Спереду знак мінус. І тоді оптична сила в таких лінз буде від'ємна. Тобто в розсіювальних лінз оптична сила буде від'ємна. І окуляри, кажуть, купуємо окуляри там на 2 діоптрії чи мінус 2 діоптрії. Що значить мінус 2 діоптрії? Що це яка там лінза стоїть? Розсіювальна чи збиральна?
Розсіювальне. Розсіювальне, якщо мінус. Деякі вади зору виправляються збиральними лінзами, деякі розсіювальними лінзами, там, то гарно бачить близькі предмети, погано далекі, то їм в окулярах треба розсіювальні лінзи. Хто гарно бачить далекі предмети, а погано близькі, то їм треба збиральні лінзи в окулярах. Так, ну і сьогодні на уроці ми з вами научимося будувати зображення в лінзах. Тема уроку запишіть: побудова зображення в лінзах, деякі оптичні пристрої. Побудова зображення в лінзах, деякі оптичні пристрої. Тобто, ну от, так, домашнє завдання в нас на НЗ, це в нас параграф, відповідно, зараз, параграф 15. Справа 15.1, виконуємо після параграфу. Тема «Побудова зображення в лінзах, деякі оптичні пристрої». Так, отже, коли ми використовуємо лінзу, то ми її використовуємо для чого? Для того, щоб щось, якесь отримати зображення предмета. Дивіться, ось у мене зараз, будь ласка, увага на моє зображення на веб-камері, не на екран. Ну, мабуть, я зараз відключу екран, щоб ви більше мою на веб-камеру мою увагу звертали. Так, от у мене у руках розсіювальна, збиральна, вибачте, лінза. В якості поверхні, на якій я буду створювати зображення, я використаю оцей аркуш паперу. І зараз я на аркуші паперу отримаю зображення люстри, яка знаходиться у мене на стелі, над головою. Так, от подивіться, я підставивши, бачите, 4, зараз я підніму. Так, ось бачите зображення, так, як мені розмістити. Зараз я придумаю, як мені розмістити. Так, от бачите, зараз на папері 4 полоски. Це зображення люстри. Там 4 світлодіодні стрічці стоять. От я отримав зображення, причому я можу так, пересуваючи лінзу, отримати досить чітке зображення. Тобто люстра у мене знаходиться на стелі досить далеко, вона досить велика, а на аркуші паперу я отримав маленьке зображення. Ось біля кінчиків моїх пальців ви бачите це зображення. Так. Можу отримати чітке зображення. Таке зображення, яке утворюється на поверхні, ми називаємо таке зображення дійсним. Тобто ми його можемо отримати на екрані, на якійсь поверхні. Зображення ми можемо отримати, зверніть увагу, якщо у нас ми використовуємо такий приклад, то люстра у мене шириною там десь 70 сантиметрів, да? А зображення на папері у мене менше навіть, ніж 7 сантиметрів. Тобто, зображення можна отримати збільшене або зменшене. В даному випадку я яке зображення отримав? Зменшене. Зменшене. Далі. Можна отримати збільшене зображення. Наприклад, коли ми використовуємо проєктор, от у нас у школі, наприклад, у кабінеті історії, в кабінеті географії, є проєктори, так? То там зображення з маленької матриці, яка всередині проєктора знаходиться, там розміри матриці буквально там 6 на 6 чи 5 на 5 міліметрів всього-навсього. І з такого маленького зображення всередині у проєкторі отримається велике зображення розмірами по декілька метрів на екрані. То це ми зображення, яке ми отримаємо вже збільшене. Тобто, отже, якщо ми зображення отримаємо на екрані, то воно буде дійсне. За тим, яким є це зображення, збільшеним чи зменшеним, його можна поділити ще на зображення збільшене, зображення зменшене і зображення в натуральну величину. Що значить натуральну величину? Тобто, якщо я отримую зображення, наприклад, якоїсь там свічки умовно, і на екрані, яка з іншого боку від лінзи розташована, отримую таке саме зображення за розмірами, то це зображення в натуральну величину. Так. Далі, зображення, крім дійсних, можуть бути ще і уявні. Уявні ми не можемо отримати на екрані, але можемо побачити оком. Наприклад, коли ми через лінзу дивимося на якийсь предмет, роздивляємося, то де створюється зображення?
коли я роздивляю через лінзу, ось на клавіатуру зараз в ноутбуці дивлюся, де зображення, куди проєктується зображення оцих клавіш на клавіатурі в даному випадку? На клавіатуру. Ні, від клавіатури, я ось показую. В оці, на сітківці. На сітківці. Але око – це теж оптична система. В оці теж є лінза. Кришталик вона називається. І склера перед кришталиком. Все це являє оптичну систему, лінзу. І зображення тут формується на зворотній стороні ока, яка покрита шаром тканин, клітин, які називаються сітківкою. Там формується зображення. Зображення зменшене, зрозуміло, формується, бо око воно маленьке, там невеликого діаметра, набагато менше, ніж ті предмети, які ми роздивляємося. Тобто, коли ми оком, так, зараз я знову ділюсь екраном, коли ми оком роздивляємося, які зображення, то де ми бачимо предмет? Ми предмет бачимо там, де збігаються промені від предмета, потрапляючи нам в око. Ну, от, наприклад, якщо це наше око, так, ось око, ми дивимося на якесь дерево. Тобто, ну, дерево далеко розміщене, я рисую близько, тому воно зменшене. Насправді воно збільшене. Там дерево якесь, да? Значить, ось верх дерева точка А, низ дерева точка Б. Так. І от від точки Б відходять промені в різні боки. Тобто, сонце освітлює дерево, і промені відходять в різні боки. І потрапляють також промені в наше око. Декілька променів. І де ми бачимо точку А? Ми точку А бачимо в тій точці, де вдалечині збіжаться в точку промені, що потрапили до нас в око. Тобто, ось дивіться, вони отут потрапляють у нас в око від точки А, і отут ми бачимо цю точку. І в оці формується ця точка, ось тут на сітківці. Так само і від низу дерева теж промені потрапляють нам в око. Так. І теж око їх тут лінза загинає, і створюється точка десь тут в оці. Причому зображення в оці, от зараз я збільшене нарисую те, що тут відбувається, збільшеному. Тобто ми побачимо дерево в такому перевернутому виді. Зменшене, обернене зображення. Так от, коли ми через лінзу роздивляємося зображення якогось предмету, то зображення, може бути, уявне лінза створює, але наше око з цього уявного зображення знову робить дійсне зображення в якості екрана, використовуючи сітківку нашого ока. Тобто оця сторона нашого ока, задня сторона ока, вона вкрита клітинами, які називаються сітківкою. І от саме отут формується зображення. Тут нервові закінчення, які відчувають світло різних кольорів, і по нервах тоді інформація передається в наш мозок, і ми бачимо там зображення. Тобто, значить, зображення поділяють на, записуємо це в зошиті, зображення бувають. Значить, перше, дійсні, і друге, уявні. Дійсні – це такі, які можна бачити на екрані. Можна отримати на екрані. Оце я листочок паперу і лінзу коли показував, я отримав зображення тут ліхтаря над головою, ну, світильника над головою, да? То це зображення на екрані. В якості екрану в мене був аркуш паперу. Оце дійсні зображення. Значить, уявні, ми можемо бачити оком. Можемо, на екрані вони не утворюються, але можемо бачити. А чому ми можемо бачити? Бо за цього уявного лінза в нашому оці перетворює на дійсне, яке створюється на якому екрані у оці? На сітківці. Тобто око вже його перетворює, тобто ми можемо око бачити. Коли ви на уроках біології використовуєте збільшувальне скло лупу, щоб розглядати якісь предмети, так, в збільшеному вигляді, там комаху якусь там, чи рослину якусь розглядати, да?
то ви отримаєте збільшення не зображення, але уявне. А наше око – це уявне зображення, робить у дійсне всередині ока. І ми таким чином можемо, використовуючи лінзу, спостерігати предмети. Далі, за тим збільшення чи зменшення ще бувають зображення. Це друга класифікація, тому я знову пишу за збільшенням. Бувають, значить, перше збільшені, записуємо, друге зменшені. І в натуральну величину, третє, в натуральну величину. Ну, другими словами, якщо розмір предмета там 1 сантиметр, і ми зображення отримуємо теж в 1 сантиметр, то це не збільшене і не зменшене, це в натуральну величину. Ну і ще звертаю вашу увагу на те, яким зображення дерева творилося в нашому оці, я от звернув вашу увагу. Воно творилося там перевернутим. Тобто за розміщенням зображення бувають. За розміщенням чи положенням бувають прямі і обернені. А тепер научимося їх будувати з допомогою, що нам понадобиться. Нам понадобиться лінійка, олівець або ручка, можна різних кольорів, ну і листочок у зошті, листочок у клітинку. Значить, научимося будувати зображення у збиральних лінзах. Значить, я не буду збиральні лінзи рисувати отак опуклими. Збиральні лінзи умовно позначають отаким чином. Оце в нас умовне позначення збиральної лінзи. Отакий відрізочок із двома стрілками на кінці, що показують у різних напрямках. Так, значить, малюємо головну оптичну вісь. Перше, що ми малюємо, так, прямо малюємо по клітиночкам. Це в нас буде головна оптична вісь. Так, десь на цій головній оптичній осі, так, малюємо десь посередині лінзу. Так, оце буде лінза, я беру 5 клітинок висотою лінзу. 5 клітинок над головною оптичною вісю, 5 клітинок під. І показую, що це лінза збиральна отакими стрілочками на кінцях. Так, робимо рисуночок за мною всі. Рисуємо в зошті. Провели по клітинках головну оптичну вісь. Це вона, головна оптична вісь. Головна оптична вісь. Оце в нас оптичний центр лінзи, позначаємо буквою О. Так, тепер фокус на відстань. От фокус на відстань, якщо промені пустити справа, вони зберуться, наприклад, нехай в оцій точці, позначимо її F, фокус на відстань. А якщо пустити, це якщо зліва пускати, якщо справа пустити, то вони зберуться в оцій точці. Ця точка на такій самій відстані знаходиться. Теж позначимо F. Так. Тобто у лінзи два обов'язково фокуси з обох боків симетрично розміщені від лінзи. Тепер позначимо ще оту точку два рази далі, ніж фокус на 2F. І з другого боку теж два рази далі від фокуса 2F. Подвійна фокусна відстань. Тобто якщо оця відстань, оце фокусна відстань, то оця відстань у два рази більша, ніж фокус на 2F. Тобто, якщо до точки F у вас було 5 клітиночок, то до точки A2F буде 10. Уважно до цього. До точки F 5 клітиночок, до точки 2F 10 клітиночок. Вона вдвічі далі. Тепер нехай наше тіло, теж його показуємо у вигляді стрілочки, я буду показувати тільки іншого кольору. Так, нехай воно розміщено ось тут далі за подвійним фокусом десь. Так, а тепер тіло має дві точки. Верхню точку позначимо точку А, а нижню точку – точку Б. Тепер як будувати зображення тіла? Ну,
щоб побудувати зображення тіла, ну, зображення двох точок тіла побудуємо. Зображення точки А і зображення точки Б. В принципі, достатньо, якщо тіло розміщено перпендикулярно до головної оптичної осі, достатньо побудувати зображення точки А. Значить, щоб будувати зображення, є певні правила. Значить, є певні промені, які ми знаємо, як вони повинні йти. Наприклад, якщо промінь проходить через оптичний центр лінзи, то він йде, проходить без заломлення. Тобто ось так, із точки А через точку О я провожу промінь. Прямий, під лінієчку, без заломлення. Я можу напрям показати руку променя таким чином. Тепер, це перший промінь. Другий промінь я пускаю на лінзу паралельно головній оптичній осі. Так, щоб на лінзу падав він перпендикулярно. Як поведе цей промінь, пройшовши через лінзу? Ну, як ви мене уважно слухали? Через яку далі точку він піде? До точки F. Через точку F. Тобто я ось тут від лінзи веду цей промінь так, щоб він пройшов через точку F. Бачите? Ось він пройшов через точку F. Так, напрям покажу. І тепер зверніть увагу, де промені перетнуться. Промені перетнуться в оцій точці. Значить, це буде зображення точки А. А-штрих назвемо. А-штрих – зображення точки А. Тобто, якщо я ось отут поміщу екран, то я побачу цей предмет, розміщений десь далеко. Зверніть увагу, точка А-штрих знаходиться ближче до лінзи, ніж точка А. Якщо я дорисую зараз ось отак предмет цей, ага, зараз я одну секундочку товщим його зроблю. От. Дивіться, оце, що я дорисував, це буде зображення предмета АБ. А-Б-штрих – це зображення предмета АБ. Зверніть увагу, яке воно. Ми його отримали на перетині променів. Значить, це зображення перше. Дійсне чи уявне, якщо отримали? Дійсне. Дійсне. Так, тепер воно пряме чи обернене? Обернене. Обернене. І третє, збільшене чи зменшене? Порівняйте розміри. Збільшене. Ну ні. Але... Значить, дивіться, тут у нас три клітинки, а тут висота дві клітинки. Бачите? Зліва чи клітинки. Справа. Дві клітинки, тобто зменшене. Зверніть увагу, отже, якщо зображення знаходиться далі, ніж подвійний фокус, то ми отримаємо дійсне, обернене, зменшене зображення. Дійсне, обернене, зменшене. Тепер дивіться, тепер якщо я те саме рисую, зараз я швиденько рисую те саме, тобто головна оптична вісь, головна оптична вісь. Так, далі. Ага. Далі лінзу рисую. Так. Показую фокуси. Показую подвійні фокуси. Показую точку О. Але дивіться, тепер я зображення нарисую між фокусом і подвійним фокусом. Ось отак. Ну, хай висотою буде 4 клітинки. Зараз я зроблю товщим його. Так. І так само будуємо промені. Значить, перший промінь. Ага, трошки товще зроблю. Через оптичний центр лінзи без заломлення провожу. Так, зараз я трошки подвину. І поправлю. Зверніть увагу, виходить із точки А тіла і через точку О. Так, а другий промінь я проведу на лінзу отаким чином, паралельно головній оптичній осі, а після лінзи через фокус. І зверніть увагу, ось де в мене перетнуться ці два промені. Де вони перетнуться? Ось в оцій точці. Оце точка, це буде точка А-штрих.
Це буде точка, зображення точки А. І рисуємо це тіло тепер. Зображення, точніше, не тіло, а зображення тіла, ось відповідно точка Б штрих. І тепер охарактеризуємо, якщо тіло знаходиться між фокусом і подвійним фокусом, то зображення дійсне, яке пряме чи обернене? Обернене. Да, так як у попередньому випадку. Збільшене чи зменшене? Збільшене. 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 Так, і третій випадок. А ми ще тіло можемо ось тут, між лінзою і фокусом, розмістити. Так. Давайте я на цьому самому малюнку, але іншим кольором покажу друге тіло. Так, давайте я зроблю червоним кольором. Так, розміщу я його ось отут. І так само аналогічно я будую промені. Промені теж червоні буду будувати. Значить, перший промінь через оптичний центр лінзи. Ага, тільки без стрілочки. Зараз я виправлю стрілочку. Так, а другий промінь пустимо через... на лінзу, так. Далі він повинен через що піти? Через фокус. А ну подивіться на ці два червоних променя. Чи перетнуться вони справа від лінзи? Ні. А де вони можуть перетнутися? Зліва від лінзи. Тобто я продовжую цей промінь отак, а цей промінь отак продовжую. Бачите? І перетнуться не самі промені, а їх продовження от в оцій точці. Значить, якщо я оцю точку позначу С, то це буде точка С штрих. Якщо оцю точку Д позначу, то от під низом оця точка, це буде точка D штрих. Але я не зовсім правильно це тіло намалював. Правильно мені його намалювати треба пунктиром. Бо насправді тут зображення буде не дійсне, а яке, як ви думаєте, воно ж не на екрані в нас утворилося. Так, а насправді воно буде, да, вірно, воно насправді буде уявним. Оце зображення предмета буде уявним. Тобто, якщо у нас тіло розміщене між лінзою та фокусом, так, між лінзою та фокусом, я червоним кольором буду писати, так, то це буде уявне, пряме чи обернене? Пряме. Отут пряме, зверніть увагу, уявні зображення, вони завжди прямі. Пряме. І збільшене чи зменшене, подивіться. Збільшене. Таке зображення ми отримуємо, коли через лінзу розглядаємо предмет. Коли ви на біології брали лінзу і розглядали там якусь ніжку комахи, чи що ви там розглядали. Маленький предмет через лінзу розглядали. Оце ми отримуємо явне, пряме збільшене. Ми ж бачимо прямо, не перевернуто, правильно? Палець, я от зараз палець розглядаю, я ж його бачу прямим, не отак. Значить, це пряме зображення. Насправді, воно не може утворитися на екрані, таке зображення, але, нагадую, око – це складна оптична система, в якій є ще одна лінза, яка перевертає це зображення. Ну, насправді, в оці ми всі зображення, насправді, очима ми бачимо все вверх ногами. Усе в нас в оці формується вверх ногами, але наш мозок перевертає назад. Тобто наш мозок знає, що воно вверх ногами, він перевертає назад, і тому ми правильно можемо орієнтуватися. Так, гаразд. І останній вид. Ще є один вид лінз. Ще є лінзи розсіювальні. Значить, зараз я будую розсіювальну лінзу. Головна оптична вісь. Тільки не пунктиром надо, а суцільним надо. Значить, головна оптична вісь. Так, тепер лінза розсіювальна, вона в нас позначається ось таким чином. Тобто теж стрілочка, але навпаки. Далі показуємо точки. Точка О. Значить, уявний фокус. Давайте далі його нарисуємо тут. Уявний фокус F. Уявний він, тому що насправді там немає збирання променів, а збирається їх продовження. І нехай у нас буде ось отакий предмет, який розміщений десь отут.
Так, а тепер побудуємо його за тими самими правилами, побудуємо його зображення. Значить, перший пряма через точку, друга пряма на лінзу перпендикулярно, а продовження, а тут ми не можемо так провести, бо лінза яка в нас? Розсіювальна. Тому мені треба провести якось отаким чином, щоб продовження цього променя, давайте я пунктиром буду рисувати продовження, пройшло так. Зараз я поправлю, щоб... От дивіться. Оп. Отак. Бачите? Щоб його продовження попало у фокус зліва. І тоді я отримую на перетині ці двох променів оту точку. Якщо це точка А, то це точка буде А-штрих. Отаке буде зображення. Зображення воно буде уявне. Тепер дивіться, значить, яке воно? Уявне. Пряме і зменшене. От у збиральних лінзах, запишіть, збиральні лінзи дають яке зображення? Перше – уявне, друга характеристика – пряме, і третє. Ой, не збиральні, вибачте, правильно, Віталій, не збиральні, а які? Розсіювальні, да, розсіювальні. Дають уявні прямі зменшені зображення. Уявні прямі зменшені зображення. Так, ну і оце все, що ми з вами розглядали, побудова зображень, відповідно. Воно відбувається в деяких оптичних пристроях. Ми знаємо ці оптичні пристрої. Оптичні пристрої, які використовують лінзи. Це найпоширеніший оптичний пристрій. Це які, як ви думаєте? Окуляри, да? Окуляри. Природа навчилася використовувати лінзи в очах живих істот, да, в оці живої істоти. Так, ну а штучні, крім окулярів, Галілей, чули такого вченого? Так. Відкрив супутники Юпітера. А як він, очима він міг побачити ці супутники? Ні, не міг. Не міг, вони дуже далеко. Але він побудував таку підзорну трубу, для того, щоб дивитися на Юпітер, телескоп, да? Використовуючи дві лінзи. Так, і за допомогою цієї підзорної труби, цього телескопа, зробленого з двох лінз, він побачив супутники Юпітера, тобто відкрив супутники Юпітера, які на його честь називають Галілеєвими супутниками. Далі Ісак Ньютон теж будував телескоп, за допомогою якого відкрив, що всі тіла і планети між собою, Сонце притягуються, так, спостерігаючи за... Кеплер був такий вчений, який відкрив закони, за яким рухаються планети. Тобто це телескопи. Далі, ну, в принципі, телескоп – це та сама підзорна труба, да? А якщо ми хочемо розглядати дрібненькі предмети, то як називається такий прилад? Теле – значить далеко, а маленькі – значить мікро. Мікроскоп. Да. Далі, зараз у вас у ваших мобільних телефонах є камери, там теж обов'язково є лінзи. Тобто лінз використовується дуже багато де. Так. На цьому з вами будемо закінчувати. На наступному уроці ми з вами порозв'язуємо задачі. Якщо немає запитань. Немає. Тоді до побачення. Зустрінемося в п'ятницю.